Слава Україні і слава героям України! Ви на каналі Bihus.info, мене звати Настя, і сьогодні ми покажемо вам, що росіяни думають про вторгнення їхньої армії в Україну. Робимо ми це для того, аби розвінчити один простий міф, що Путін і росіяни – це про різне, що війну веде Путін, а бідна нещасна російська армія взагалі виконує його злочинні накази і не хоче вбивати мирних людей. А населення те взагалі страждає одним великим колективним серденьком, страждає через війну в Україні. Дурня, яку нав'язують, на жаль, окремі світові європейські лідери. Ну от Шольц, наприклад. Щоразу, коли ви таке подумаєте або від когось почуєте, згадайте, що не Путін бомбить українські міста, не Путін гвалтує українських жінок і не Путін вбиває мирних мешканців Бучі, Ірпеня, Гостомеля та інших міст України. Щоразу, коли ви захочете подумати, що росіяни – це не Путін, подивіться на ці фото вбитих, закатованих українців. Досить вірити в казки та ілюзії. Російська пропагандистська машина невпинно працює, заповнюючи мізки росіян сміттям, перекручуючи факти і звинувачуючи нас же у обстрілах наших міст і вбивствах наших людей. Ви тільки уявіть, наскільки хворобливою має бути уява росіян, аби повірити у те, що от жила собі Україна, жила, потім Росія пішла війною, і ми замість того, аби гнати звідси росіян, почали убивати своїх. Але так працюють ольгансько-ФСБшні наративи та інформаційно-психологічні операції. Триває не лише війна на фронтах, триває також інформаційна війна, яку Росія зі свого боку веде активно вже багато років. Пропаганда – це єдине, що працює на Росії добре. І їхня пропаганда коштує грошей, коштує багато грошей. Наскільки багато, що Медведчук на ці гроші накупив собі маєтків та половину фракції у Верховній Раді, а Шарій оселився десь в Іспанії сьорбати коктейльчики. Ми зробили дві дуже прості штуки. Перша – подивилися, як російські користувачі соцмереж реагують на те, що їхня армія творить в Україні. Ботів ми свідомо відфільтрували, обираючи тільки справжні акаунти задля чистоти експерименту. Друге, проаналізували відео вуличних опитувань росіян, яке робить видання «Настоящее время». Склали це все докупи і спойлер. Окремі європейські лідери із заявами про «русський народ не виноват» можуть іти вслід за російським кораблем. Почнемо з опитувань. Їх багато і вони дуже показові. Кореспонденти пішли в народ, показали народу кадри українських міст, які бомбила арта та авіація цього ж народу. І запитала, а що народ, власне, про це все думає? Лишь оборонение, чтобы не дать дальше войскам, то есть двинуться на Россию. Там развязать войну, то есть остановить, где она начинается. Оборонення чого? Норильська, Нальчика. Та ваші міста так виглядають, ніби Путін десятками років те й робив, що бомбив їх. Схаменіться. Отечество з горілкою, купанням у фонтанах та щами нафіг нікому не впало. Лишіть це щастя собі. Зачем Путин отдал приказ напасть на Украину? Как-то мне не хочется прямо это говорить, потому что у нас как-то это может за это быть какая-то опасность, поэтому я лучше воздержусь от этого. Ідеальний образ сучасного русского. Один ОМОНівець ганяє по всьому місту сотню мітингувальників. Я лучше воздержусь. Словаки слухають телефони і читають переписки. Я лучше воздержусь. Строковиків женуть вмирати і вбивати. Я лучше воздержусь. Великая и могучая воздержава. Ну, мое мнение, чтобы защитить русских. То есть, я одобряю, что это все. А защитить от кого? Вот поподробнее расскажите. Ну, как от кого? Ну, как от кого? Просто как считаете, как думаете? Ну, вообще, я считаю, что Путин, наверное, умный человек и знает, что делает, поэтому у меня нету какого-то негатива к этому. Це все. Тримаю парі, що ця пані навіть не в курсі, що вона має на увазі. Просто рефлекси досягли свого піку. Ключові слова тут – Путін і государство. Чуєш одна з них – погоджуйся. Как бы вы отнеслись к тому, что Путин вас лично бы пристрелил ради государства? Я одобряю, что
Это все. Прохання від Путіна вас зґвалтувати та переїхати танком на Красній площаді треба для государства. Я одобряю, что это все. Ну, мое мнение, он сделал правильно, вот, потому что уже Запад вообще озверел, вот, черт не знает, что творит, говорит всякие неправды про Россию, вот, хоть как-то его, чтобы устранить. Поэтому надо издеваться, Не надо издеваться, надо, чтобы они тоже вели себя по-нормальному. Я не хочу це коментувати. По-нормальному? Та ні, вже ніяк. Поїхали далі. Путин такого не мог сделать. Напасть на Украину, тем более. Зачем нападать, если там наши жители живут? Наши все там, Украина, Белоруссия. Но это же произошло. Почему? Почему? Случилось? Не знаю, по новостям другое говорят. Я не слышу, что Путин ввел войска специально для войны. Это Зеленский все делает. И американцы. Вам по новостям казали, що ваші танки найсучасніші, авіація найпотужніша, а армія друга в світі. Подивіться навколо. Хоча ні, можете навіть не навколо. Позаглядайте в пакети, у яких приїхали рештки вашої армії. І подумайте, може, по новостям кажуть щось не те? А тепер давайте міні-екскурсію у соцмережі. Переважно пекло пекельне із коментарями росіян відбувається у ВКонтакті. Ця мережа – це справжня знахідка для російської пропаганди. Там навіть створені спеціальні сторінки про спецоперацію в Україні. Таке враження, що їх модерують клони Скабєєвої. Однак ми взялися аналізувати коментарі під новинами відомих пропагандистських видань. Ось, до прикладу, офіційна сторінка помийки РІА Новості. Звісно, що усі новини там перелаштовані під свій лад, по типу «Укропи бомбять мирні города, а русські визволителі спасають мирних граждан». Ось новина про те, що армія орків взяла один із населених українських пунктів, а також про те, що російська авіація розбомбила кілька нафтобаз в Україні. Ось, до прикладу, коментар під тією ж новиною. Як уже відомо, що орки роблять на окупованих ними територіях, вбивають, гвалтують, катують, грабують. «Работайте, братія», пише Віталій Нурк. Ось профіль Віталія. Собаковод і поет з Москви. Ось відео, які Віталій записує для своїх читачів. Перемотайте секунд на 10, якщо у вас слабка психіка. Я за Путина против бандеровцев, которые врут, убивают. Против американцев и Европы, которые врут до хера. Віталій пише стихи і просить йому донейтити на карту Сбербанка за його творчість. Ось, до прикладу, стихи, які Віталій пише. Кто что делает, ведь важно, кто не ругается, не дерется. И не надо быть сверхважным, чтобы принять то, что всем дается. На своїй сторінці Віталій пише, що Крим русський і просить жінчин зробити йому подарунок на 23 февраля. Словом, з Віталіком і так усе ясно. Якщо у вас ще залишилися сумніви, сходіть знову подивіться відео. Ось новина про обстріляний театр у Маріуполі. Попри надпис «Діти» біля будівлі, росіяни завдали потужного авіаудару. Під завалами загинуло кілька сотень людей. Російські пропагандисти за класикою жанру звинуватили у цьому українську армію, а на картинку новини обрали фото із шевроном Азову, який не має жодного відношення до цієї ситуації. Знову елемент інформаційно-психологічної операції. А тепер почитаємо коменти. Ось, наприклад, Аревік Рожкова Иванян комментуя. А что еще ждать от Украины? Украина – это придаток, инструмент США в борьбе с Россией. Власти Украины не нужен этот народ. Нужны горы трупов и женщин и детей, чтобы обвинить Россию. Поэтому ВСУ успешно воюет с украинцами, используя их как живой щит и убивая за малейшее непослушание. Цілком собі реальна жінка з Пітера, заміжня, з дитиною. Жінка, яка фотографується з парфумами і з дреллю. Фото з парфумами, мабуть, робила, ніби знала, що у них буде дефіцит усього нормального. І найближче, що їй світить з парфумів, це дідушкини одеколони з аптеки. На своїй сторінці жінка з Пітера з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну стала воєнним експертом. Ось вона робить перепости відео тих росіян, які вийшли на протест проти російської агресії в Україні, і коментує це так. «Россия через 8 лет явилась на войну, они вышли с плакатиками. Это попытка словить хайп, заработать или оправдать терроризм и нацизм».
Росія не явилась на війну, вона її розпочала. Вона почала бомбити наші міста, вбивати наших людей, розстрілювати мирних громадян, гвалтувати українських жінок. І ви є співучасниками усього, що робить ваша армія. Ось іще одна новина, у якій російські пропагандисти обурюються, що маріупольці відмовляються приймати медичну допомогу від росіян. У коментарі приходить 25-річна Валентина Лазарєва з Москви. Дівчина пише: «Мы с мирными не воюем, отказываются, потому что до смерти перепуганы своими извергами из нацбатов и теробороны, а наши только пытаются помочь». У коментарях дівчині відповідає українка з Одеси, яка каже, що в Україні вбиває лише російська армія. Однак прополощені російською пропагандою мізки не здатні сприймати такої інформації. Ось новина про те, що окупанти відкривають коридор з Маріуполя до Запоріжжя для евакуації місцевих мешканців. Тетяна Звєздіна додає новині своєї експертної думки. «Нужно эти коридоры тщательно проверять, чтобы нацисты не пришли в Россию или не открывать для безопасности России». Тетяні за 50. Ось її фото. Перефотографувалася у різних ракурсах в офісі, на сходах, біля дверей. О, ваші улюблені колажики. Здається, це масове нашестя у росіян – ліпити свої фотки у такі безглузді колажі. Ну і вишенька на торті. Картинка «Пусть будет мир і дружба на всій планеті». Та ні. Ніякої дружби з вами, тваринами, бути не може. Ви спробуйте спочатку вийти за рамки ваших телевізійних помийок і подивитися, яку біду і горе принесла ваша армія в нашу країну. Ще одна новина у стилі російських помийок. Міноборони Росії заявило, що за час перебування російських військових у Бучі, Ірпені та Гостомелю мирне населення не постраждало. А усі ці кадри з закатованими та зґвалтованими убитими українцями – це постановка української влади та преси. Маріанна Адамова коментує: «Когда-то это поймет весь мир, скоро все узнают, что такое окраина и нацисты. А пока, мужики, работайте. Спасибо вам. Мы сегодня все Путины». Маріанна – стюардеса з Пітера. Маріанна обожнює Путіна і Росію, але навіть трохи катається світом. Виставляє фото, наприклад, з Будапешту. Виглядає притомніше за першого коментатора Віталія Нурка, але сама підказує: «Ані сьогодні всі Путіни», тож Путін головного мозку. Під тією ж самою новиною про понівечені тіла мирних мешканців у Бучі та Ірпені коментар лишає ось ця жінка. Коментар картинкою: «Почему у вас в Бучі труп шевелится? Потому что герої не вмирають». Цей коментар пише Наталія Стрілюкіна із Воскресенська. На сторінці трохи селфі, знову селфі. Ось фотки з дитиною, знову фотки з дитиною. Ймовірно, це син Наталі. Ось навіть його фото в школі, фото усього класу. Навіть вчителька є. Звісно, ми показали вам лише маленьку частину коментарів. Спробуйте зайти туди і переконатися, що там справжнє пекло. Або відправте читати коментарі тих, хто скаже вам, що Путін і росіяни – це про різне. Адже головний меседж у тому, що усі вони або абсолютно байдужі, або у тотальному страху сказати хоч слово, або з прополощеними російською пропагандою мізками підтримують війну в Україні. Війну, яку розпочала Росія. А політичні і байдужі, толеруючи вбивства мирних громадян і знищені, зруйновані українські міста, вони усі є співучасниками того, що робить їхня армія. Тож не варто мати до них ні розуміння, ні співчуття, ні толерантності. У них немає жодних цінностей. Людське життя для них не цінність. Ми обов'язково переможемо, бо ми у себе вдома і захищаємо свою рідну країну. А вони безхребетні і боягузливі чекатимуть свою армію у себе у пакетах. Бо врешті їх уже нічого не врятує. Бо ми, українці, кому наша славна армія врятувала життя, будемо робити все можливе, аби їм, росіянам, було нестерпно і боляче.